Вже вп'яте проводиться форум молодіжних лідерів «Державотворець». І ми це робимо з цією метою, щоб наша молодь отримала знання, як їм написати проекти, як їм реалізувати проекти, і як працюють органи місцевого врядування та державної влади, щоб вони могли разом співпрацювати і робити щось нове і чудове для нашої країни. Сьогодні я розповідаю державотворцям, як реалізувати свою мрію, ідею і залучити на неї кошти. Мене звати Анастасія, я представляю молодіжний простір «Sofa Hub». Я б хотіла працювати в сфері або освітнього розвитку або у розвитку історії України. На мою думку, наше населення потребує є більше іноземної освіти, а саме вивчення англійської мови, оскільки скоро вже запровадили проєкт стосовно англійської мови. А якщо говорити про історію, то я вважаю, що це обов'язок кожного громадянина України знати історію своєї держави. Мене звати Олександра, я з університету імені Павла Тичини. Я прийшла на Державотворець, щоб дізнатися більше про те, як можна розвинути нашу державу, особливо наше місто Умань. Форум «Державотворець» буде відбуватись з 26 по 29 жовтня, 4 дні, зранку до вечора, тому що в нас дуже активна програма. Ми хочемо максимально дати не тільки теоретичні знання, а ще й навчити практично, як їх використовувати. Використовувати і реалізувати всі свої бажання в проєктах. Наша сьогоднішня тема – це державотворення. І ми сьогодні з вами трошки поговоримо про місцеве самоврядування, що ж воно таке, як воно працює. І, напевно, візьмемо за приклад наше місто, як працює саме місцеве самоврядування в нашому місті Умані. Мені б хотілося, щоб у нашому місцевому самоврядуванні, чесно кажучи, було побільше мови. Вони зазвичай приходять з ініціативами, з ідеями. І мені подобається, що вас зупинити не може оце наша така рутинна робота. Коли йде мова про гарні справи, про гарні ініціативи, а особливо це від молоді, звичайно, я їх підтримую. Тому що ви – це наше майбутнє, ви – це ті, хто маєте будувати нашу державу, нашу країну і безпосередньо наше місто. Міжнародні донори та інвестори прямо зараз готові інвестувати в Україну, інвестувати в великі і в маленькі міста, в великі і маленькі проекти. Але, на жаль, ми не маємо і не використовуємо цей потенціал для того, щоб притягувати і залучати всі інвестиції у наші міста та наші громади. Тому я вважаю, що зараз ми максимально повинні збільшувати кількість проектних менеджерів, які будуть працювати в закладах освіти, охорони здоров'я, в комунальних закладах, в організаціях, які займаються інфраструктурними та культурними проектами, в органах місцевого самоврядування. І саме таким чином ці люди будуть розвивати наші міста, громади та нашу Україну.